Те, що перший заступник голови РНБО Свинарчук під дахом Порошенка грабував армію, йому за це аж нічогісенько не зробили, знають вже усі. А от про те, що ваші улюблені маршрутки Богдан теж результат афери з державними грошима, не знає майже ніхто. Тим часом засилля Богданів на вулицях стало можливим завдяки безкоштовному кредиту на 1,5 мільярда гривень від державного Укрексімбанку, який після приходу до влади Порошенка його бізнес-партнери, зокрема Свинарчук, вирішили не віддавати. Фермер Валентина Біленко краще почувається в рідному полі на Херсонщині, ніж у столичній кав'ярні. Черешня вже мала бути, абрикоси, яблука. Втім, обставини змушують жінку записати це інтерв'ю. Вони подали на 5 мільйонів збитків, якихось незрозумілих. Директор агрофірми Слобожанське у 2009 році вона взяла кредит 400 тисяч гривень для розвитку свого бізнесу. Видали мені кредитну лінію на 3 роки. Це було не вперше, і повернути цю суму після збору врожаю було б нескладно, вважала вона. Але природа внесла свої корективи. 22 квітня пройшов сильний вітер і заморозив урожай. От я прийшла 23 квітня, а сад весь був чорний. Звісно, урожаю не було. Через кредит у 400 тисяч, який не змогла віддати внаслідок надзвичайної ситуації, вона ледь не втратила бізнес. І таких підприємців в Україні тисячі. А це Олег Гладковський, молодший бізнес-партнер Петра Порошенка та власник автомобільної корпорації «Богдан Моторс». Більшість українців знають його як фігуранта скандалу з постачання контрабандних та крадених запчастин для української армії. А ви знаєте фірму «Оптимум Спецдеталь»? Не знаю. Через скандал з одним із найближчих людей Петро Порошенко отримав шквал критики та запитань. Олега Гладковського звільнили з Ради національної безпеки та оборони, а правоохоронці навіть провели обшуки в нього вдома. Що цікавого тут могли знайти? Про які ще секрети екс-заступника секретаря РНБО ми можемо дізнатися найближчим часом? Виявляється, товариш діючого президента, точніше, його корпорація «Богдан Моторс», винен державному «Укрексімбанку» близько 1,5 мільярда гривень. Як відомо, судових рішень державний «Укрексімбанк» у 2009 році видав корпорації «Богдан Моторс», на той час власником був Петро Порошенко, кредит в розмірі 799 мільйонів 67 тисяч під 17,5% річних, який мали погасити до листопада 2015 року. Додатковими угодами ставку подальші роки було знижено до 9%. Та навіть при таких пільгових умовах кредит не був повернутий. Чому? Можливо, світова криза та обвал курсу. Через війну та глобальні потрясіння проблеми з поверненням кредитів виникли у багатьох підприємців. Багато хто лишився з порожніми кишенями. Але у «Богдан Моторс» все було не так уже й критично. Це викликає питання щодо застосування корупційних важелів. Так, експерт говорить про намагання державного банку забрати за рахунок боргу майно компанії. Намагання, бо чомусь нічого у нього у банку не вийшло. На відміну від випадку із простим підприємцем з Херсону. Я намагалася дістати гроші для того, щоб виправити ситуацію. Виконавча описала, арештувала і продала. Те, що державний банк не забрав свого від Гладковського Свинарчука, може мати і логічне пояснення. Працююче виробництво, а в корпорації кілька великих заводів – це робочі місця і податки. Для цього потрібні відповідні обґрунтування. Банкіри думали 2,5 роки. Рішення про стягнення було винесено у грудні 2015-го. Після довгого судового процесу була підписана додаткова угода. 1,3 мільярда гривень Богдан повертатиме з відсотком від 0,46 у 2018-му до 17,5% у 2025-2030 роках. Про подібне інші бізнесмени можуть тільки мріяти.
реальний виробник, який працює тут в Україні, українці, все працює на український ринок, під такі відсотки отримати кредити не тільки в Укрексімі, але і в інших банках він не може. Відсоткам, під які реструктуризували борг, можна лише позаздрити. Так, у 2018-му ставка по кредиту становила мізерні 0,46% річних. У 2019-му – 0,96%, 2020-му – 1,46%, 2021-му – 2,46%, 2020-му – 5,46% і так далі. І лише у 2025-му відсоток досягає 17,5% річних. Ця ставка реструктуризації кредиту в десятки разів нижче облікової ставки, і вона за визначенням є збитковою для банку, і для цього потрібно відповідні обґрунтування. Ні корпорація «Богдан Моторс», ані «Укрексімбанк» цю угоду не коментували. Ми надіслали запит, щоб отримати обґрунтування прийняття такого рішення. Адже такі сприятливі умови для бізнесу мають далеко не всі. Валентина Біленко теж просила свій банк розстрочити борг лише на рік, до наступного врожаю. Але я написала заяву, просила відстрочити, але ж банк подав суд. З 2009 по 2015 роки її бізнес був в руках банкірів. Вона ж судилася і віддавала гроші. Довелося віддати в рази більше. Ну, 3 мільйони, мабуть. А суму яку взяли? Суму я взяла 400 тисяч. Викачавши купу грошей, загнавши підприємство у стан банкрутства, сади таки повернули. І зараз вона готується до врожаю. Те, що бізнес повернули – щасливий і навіть неочікуваний результат. Але ще більш щасливий і неочікуваний результат у Олега Гладковського. Державний «Укрексімбанк» не лише реструктуризував його борг під мізерний відсоток, а й списав 335 мільйонів гривень. Тобто бізнес-партнеру діючого президента Олегу Гладковському, який на той момент був заступником секретаря РНБО, списали майже половину від 799 мільйонів, які Богдан Моторс, тоді ще Петра Порошенка, позичив у 2009-му. Якщо казати по даному підприємству, яке не має, відповідно, згідно тієї відкритої інформації, фінансових складнощів, тут, звичайно, є питання, а чому саме під 3%, тобто це майже в 7-8 разів менше, ніж облікова ставка Національного банку. Чи була критична потреба списувати частину боргу та давати мізерні відсотки замість конфіскації? Очевидних причин експерти не бачать і додають, за таким принципом пробачати борги потрібно або всім, або нікому. Весь бізнес і все суспільство знаходиться в поганих умовах. Які саме порушення були в історії кредиту Богдану Гладковського, розібратися мають правоохоронці. І врешті – суд. Мова йде, нагадаємо, щонайменше про 330 мільйонів гривень з державного банку. І ця оборудка із ним, до речі, не найбільша.